все-таки, от Да. дивіться, більшість ваших колишніх близьких соратників Ну, ближчого кола, може, я до сих пір з ними активно спілкуюся. єврооптимістів їздили на Мюнхенську безпекову конференцію, головний безпековий захід Європи, який відбувся ось буквально нещодавно, кілька днів тому. І на цій конференції пролунав певний план різних експертів, який то з'являвся на офіційному сайті, то зникав, то потім знову з'являвся, який називався «12 кроків для встановлення миру на території України». І він викликав різні оцінки, але суть його звелась до того, що Заходу і Росії якось треба налагоджувати відносини. В принципі, можна це зробити ціною України. Можна по-різному це читати, що Україні теж це буде вигідно там і так далі. Але все-таки, чи не вважаєте ви, чи не припускаєте ви, що в разі подальшого загострення ситуації на фронті Росія спільно з Заходом, оскільки там теж часто лунають подібні оцінки, можуть схилити нас до певних компромісів, і тоді всі ваші там поради, реформи і так далі будуть не настільки важливі, або їх потрібно буде робити зовсім по-іншому. Можна тоді з економічної точки зору відповісти, але ви зрозумієте набагато більше, ніж стосується економіки. Дивіться, в Росії, це для мене було подивування, коли навіть після збиття MH17, я пам'ятаю, спілкувався з нідерландськими колегами, з датчанами, вони кажуть, що у нас загинули люди, а там було під 300 людей там, з Голландії, не з Нідерландів. Каже, в Росії є у нас економічні інтереси. Все. Тобто, і, наприклад, в чому була перевага Росії, чому так складно йшли всі санкції? Тому що Росія зробила так, що в Європі там є економічні інтереси. І вони там, бізнес, умовно кажучи, лобіював те, що проти Росії санкцій немає. В Україні, ні в Європі, ні в Сполучених Штатах бізнес-інтересів немає. І це є велика проблема. Коли ми кажемо там про свою унікальну самодостатність, це є в національній безпеці, це є проблема. Тому що, в принципі, є Антонов, давайте на прикладі літака Антонова. Класний літак, класний. Але кому він потрібен, якщо він виробляється лише в Україні, з суто українських деталей, на відміну від там Airbus, який там цілий комплекс, всі країни беруть участь в його проєкті. Тобто, умовно кажучи, для того, щоб такого не сталося, а поки що все йде до цього, тобто в Європі повинні бути тут спільні якісь бізнес-інтереси і бізнес-проєкти. Там Укрзалізниця можна по-різному оцінювати там меморандуми з Deutsche Bahn, але це така історія, що Deutsche Bahn, умовно кажучи, стагніює на своєму, це німецький аналог Укрзалізниці. Він на своєму ринку, в ньому немає можливості далі розвиватися, йому треба якась експансія. Україна може бути такою експансією. Відповідно, тоді з'являється економічний інтерес в Німеччині щось тут робити. Теоретично, земельна реформа, якщо б ми відкрили там для іноземців історію, вона б також зробила би економічні інтереси Європи чи Сполучених Штатів в Україні. Це означає, що тоді бізнес би, тоді боролися проти Росії не тільки ми, боролися проти цього весь там бізнес, європейський або американський. Тому що, каже, вони підняли, ребята, ми сюди пару ярдів вклали, а нас зараз там хочуть якісь там гіві, шміві і стрілково забрати наш бізнес в Росії. Ні, так не піде. І тоді, ви знаходите союзників всередині економічних, які впливають на національну безпеку. Оце в моєму розумінні правильна була б позиція. Поки що, на жаль, через там якісь світоглядні речі, ми вважаємо, що ми там унікальна самодостатня країна, і європейців чи когось іншого, чи іноземний капітал, який готовий був би працювати по українським законам, він нам не потрібен. Моя позиція в тому, що ми повинні відкрити вікно, двері, хочете ворота, браму, я не знаю, що там хочете, це називаєте, для того, щоб сюди заходив іноземний капітал.